Леся Степовичка. Шлюб із кухлем пільзенського пива. Роман. Видавництво «Ліра ЛТД», Дніпропетровськ, 2007 рік. Читає Тетяна Дюпіна. У новому романі відомої письменниці Лесі Степовички «Берлінська історія кохання українки Мар'яни і німця Андреаса». Та не тільки ми і світ, свобода особистості, пошуки себе, пригоди і поневіряння, знахідки і втрати українців у західних світах, як і усвідомлення істини, що Україна має стверджувати Європу у собі – головні теми цієї книги. Частина перша. Під зорями Іммануїла Канта. Пансіон «Кохання на Шпрее» та його мешканці. Якщо між 8-9 годинами ранку вам траплялося йти до метро «Вільмерсдорфенштрабе» з боку «Кантштрабе», отам, де вона перетинається з Фрієдрінштрабе, і якщо би ви випадково задерли голову, то на балконі 3-го поверху пансіону «Кохання на Шпрее» ви могли б побачити жінку у темно-синьому топіку з золотим ведмежатком, емблемою Берліна, у білих шортах з пишною копицею каштанового волосся і задумливими очима. На маленькому столику перед нею стоїть порцелянове горнятко, з якого піднімається вгору густа пахуча кавова пара. Та жінка, що роздивляється на перехожих і усміхається новому дню, то Мар'яна, ваша покірна слуга. Мені ніколи не взнати, ким я вам здаюся, і чи взагалі ви помітили цю іноземку, яка щаслива уранці від звичайнісіньких речей, як і кожен пересічний берлінець. Від кави, шклянки золотистого помаранчевого соку і від першої смачної затяжки Marlboro Lights. Скоріше за все, ви не помічаєте мене, тим більше, що я не сиджу гола, як сидів Гейдічка Лімонов на 52-му поверсі нью-йоркського хмарочоса, і не поглинаю, як він, ще дерев'яною ложкою. Був би не пхався на ПМЖ до Сполучених Стейтів, то не сидів би і не сьорбав капустяного московського супу, поливаючи його сльозами, харків'янин, якого заїла московська ностальгія. Мені ностальгія практично не загрожує, бо я за бугром ненадовго. Оці півгодинки належать тільки мені. Цей свіжий ранок, good morning, що обіцяв обернутися на спекотний липневий день. Ця гаряча духмяна кава, не бочкова, не совкова, а справжня, свіжозмелена, з вершками із крихітної упаковочки, що так смакує з тостами, тоненько намазаними абрикосовою мармелядою. Переді мною свіжа газета, яку тут подають до сніданку, просто кладуть на стіл. Із неї я дізнаюся про останні новини у Дойчланді. Кидаю погляд на годинник, 30 хвилин моєї ранкової свободи збігли не швидко і не повільно. Вони тривали рівно стільки, щоб дати мені відчути, що життя прекрасне. З кожним наступним ковтком кави почуття впевненості наповнює моє тіло. Радість нуртує в мені. Ще одна тоненька мальборина довершує досконалість мого сніданку. Порожня чашка залишається стояти на столику. Кельнер прибере її, як і решту посуду, не розсердившись на цю мою примху. Всі вже звикли, що ця росіянка, яка приїздить щоліта і зупиняється в пансіоні, полюбляє пити каву з сонячними зайчиками на балконі. Я, що називається, постійна гостя, а бажання таких клієнтів – закон. Однак мені вже час зустрічатися з доктором. Він вельми пунктуальний, не любить, коли ми спізнюємося. «Ну, куди ти запропастілась, Мар'яна?» – заглядає він у мою кімнату. «Ти же знаєш, нам пора?» «Он моменто», – кажу я йому весело і пірнаю в шовкову спідничку, спритно застібаючи гудзики біленької блузки. «Готовність, як у Зольдата Бундесверу. 5 хвилин, і я готова. Ми чимчикуємо до метро. 3.50 дойчмарок в автомат, і вискакує квиток. Цак-цак, клацнув компостер, і можна їхати.
На четвертій зупинці вихід із підземки, пересадка в автобус, вхід на передні двері, ще одна марка, і водій видає квиток. Вихід на задні двері. «Давай сюди свій білет», – звично говорить доктор. Він педант, мій колега, і я вдячна йому за його добровільне бухгалтерське занудство. За місяць відрядження назбирається ціла купа цих маленьких папірців, необхідних для фінансового звіту вдома, де всі наші витрати буде оплачено заводською бухгалтерією. Тому кожен квиток – скарб. Наші щоденні службові транспортні витрати на одного складають 9 дойче марок. Якщо по курсу помножити їх на карбованці, буде кілька сотень. У нас на таку купу грошей можна одному прожити тиждень. Перші дні доктор відмовлявся ходити на сніданок. Мовляв, він так рано не любить їсти. Поки я не дотумкала, що причина у його економності. «Те що, дивак, сніданок вже входить в оплату номеру», – сказала я йому. Відтоді доктор завів приємну звичку снідати щоранку і полишати кафе з кишенями, повними різнокольорових розмальованих коробочок з бутербродними масами, джемами і вершками. Уніформа кольору свіжої молодої зелені. Доктор лікує не мене. Це не мій доктор. Це головний лікар поліклініки Великого Дніпрівградського машинобудівного заводу Ніколай Єрофеїч Калугін. Ми з ним тут через Людку, а ще через Вольдемара. Ми привезли їх до Берліна на лікування. Людка за паспортом Людмила Іванівна Лугова, мешканка міста Дніпрівграда, що на Україні, вся понівечена в автокатастрофі, бідна психопатка з Амура. Амур – то один із районів нашого велетенського міста. Раніше вона була медсестрою в заводському дитсадочку, везла якось пробірки з аналізами в лабораторію, і машина медсанчастини потрапила під колеса великої смердючої вантажівки. Людка поламала з десяток ребер, травмувала хребет і спинний мозок, частково голову, але виявилася живучою. Після півроку, проведеного в міській лікарні, була виписана як інвалід першої групи. Її постійно лихоманить, вона схудла до дитячої ваги, в неї авітаміноз, в неї знаходять блукливу інфекцію невідомого походження. Вона марніє на очах, і з таким таємничим відкритим діагнозом вона потрапляє в клініку Стегліц. 35-літня жінка, кості і шкіра, схожа на в'язня концтабору Дахау. Вона не розлучається з катетером, який стримить у неї в шиї і через який подається в кров необхідний для живлення фізіологічний розчин із пляшечки. Вольдемар, так почав себе називати в Берліні, інженер Володимир Іванович Худощавий. Субтильний, синюшний, хворий на нирки. Він мочиться кров'ю, в нього тяжка стадія хронічного пієлонефриту. Людке Вольдемар – працівники заводу, який 2 роки тому обернувся на акціонерне товариство «ЗАТ Машбуд». Генеральний заводу Віктор Миколайович Зароба з так званих «червоних директорів» встиг уже багато поїздити по світу, надивився технічних див і впроваджує реконструкцію підприємства. Ідеологічно він уже відмежувався від червоних. Нині він – аполітичний демократ-гуманіст, прибічник швидких технічних реформ. Але не тільки. Щороку він виділяє із бюджету підприємства кошти на закордонне лікування 2-3 співробітників заводу. Злі язики говорять, що Зароба у такий спосіб піарить себе на наступні місцеві вибори. А ще зліші твердять, що він відмиває гроші. Як би там не було, а 2 заводчан мають щороку можливість підлікуватися у продвинутих німецьких ескулапів. Людка свого імені на німецький лад не міняла. Вона має свої мухи в голові. При поселенні в клініку в неї відібрано чималеньку картонну скриньку з пляшечками і транквілізаторами. І вона вже тиждень як мордується без допінгу. Лікарі Германської республіканської клініки Штетгліц зняли з її шиї катетера і лікують жінку без медичних препаратів, трансфузією крові, сугестією та іншими психіатричними штучками. Людка
складніша пацієнтка, ніж Вольдемар, тож спершу ми заходимо до неї. У великій, світлій, ідеально прибраній і провітреній палаті нічим не пахне. На стінах натюрморти з літньою тематикою, веселі карикатури в стилі Бідструпа. Просторо, всього два ліжка. На одному, що біля вікна, сидить бліда людка, розкуйовджена зі свіжими подряпинами на оголеній шиї і грудях. На другому – стривожена мовчазна літня фрау. Вона з жахом розглядає русін людку, худу синю, з нахабними широко роздутими ніздрями, важким диханням і каламутно-блакитним поглядом, яка розчепіреними кіхтиками роздирає на собі поле халата і дряпає шкіру. «Люди! Ау! Я задихаюсь! Если они меня не уколят, я выброшусь из окна!» кричить вона нам замість привітання і задирає коліно на підвіконня. «Ну-ка, слізь немедленно, п'ятий етаж! Угомонись по-хорошому!» звертається до неї Калугін. «Мар'яна, ти принесла мені снотворного?» тихенько питає вона. Кілька пігулок та зипаму полегшили б її муки, але я хитаю головою. «Ні». «Я так і знала. Жалко тобі марок, да? Я би тобі дала, но у мене нету», заводиться вона. Пояснюю, що в місцевих аптеках цей препарат не дають без рецепта. «Я тобі не вірю, ти жадная. Я тобі дома бабло верну, не віриш?» скиглить Людка. Вона верещить невгамовно і знову робить рух у бік вікна. Її сусідка по палаті натискає кнопку виклику медперсоналу. «Жах! Поможіть!» – скаржиться вона, шукаючи розуміння в наших очах. Заходять два медбрати у медичній уніформі кольору свіжої молодої зелені і спокійно, ласкаво-терпляче стягають Людку з підвіконня і вкладають у ліжко. Людку тіпає. Один із молодих чоловіків залишається і заспокійливо гладить її руки. Корчі бідолашної трохи слабшають, стогони затихають. Наступного дня сцена повторюється, і заспокоювати Людку приходить лікарка фрау Штустер. «Фрау Людміла», – починає вона з розтяжечкою, – «вам не потрібні пігулки». «Дайте мені хоча б пірамідона», – просить фрау Людмила. «Я не знаю такого препарата», – відповідає докториця. «Куда ви мене привезли? Що це за дира, де не знають, що таке пірамідон?» вигукує Людка до нас патетично. Доктор Шустер приносить товстий фармацевтичний довідник, терпляче гортає сторінки і знаходить таке. Пірамідон – препарат, знятий з виробництва у 1964 році. «Я сама 1964 року народження, тому і не пригадую його», – мило вибачається служниця Гіппократа в медичному халатику кольору молодої зелені. Я починаю розуміти, що для Людки справа не тільки у заспокійливо-кайфовій функції бажаних пігулок. Над нею панує стереотип, що лікування – це насамперед ковтання пігулок. А оскільки пігулок немає, їй здається, що її не лікують, до неї байдужі. Доктор Єрофеїч занепокоєний не менше за Людку. «Завод, понимаєш, такі деньги їм платять, а вони її прогулками да сказочками забавляють. Що за чертовщина? Уколоть їм, що ли, трудно?» Іншим разом у палаті нашої землячки, яку трусом трясе, з'являється доктор Стоханова. Вона теж вмовляє Людку забути про пігулки. «Зрозумійте ж, фрау Людмила, ми прагнемо очистити ваш організм без ліків. Ви отримуєте вітаміни, вам переливають кров. Повірте ж лікарям. Допоможіть нам і собі стати здоровою. Вам потрібні прогулянки в лісі, позитивне світосприйняття». Лікарка ще не полишила палати, як Людка одержима ломкою випалює. «Не хочу я вашої грязної німецької крові! Ви убили моєго дідушку, фашисти! Укаліть мене!» Мій перекладацький рефлекс спрацьовує на «стій». «Раз, два!» – западає мовчанка. Доктор Єрофеїч увесь немов на голках. Його лихоманить не менше від Людмили. Після останніх слів
Терпець йому ривається остаточно. «Теперь я скажу без перевода. А ну-ка, закрой рот, красавица!» Не стримує він гніву. «Тебя с иглы снимают, с тобой панькаются здесь, как с маленькой. За один день твоего лечения в клинике завод платит 1500 немецких марок, а ей, видите ли, не нравится». Доктор Стоянова шокована почутим вельми образливим слівцем пацієнтки, яке не потребує ніякого перекладу. Вона ще стоїть на порозі палати, бліда і розгублена. Я починаю вибачатися за Людку, мотивуючи грубість її станом. Благаю лікарку забути ганебну сцену. На щастя, фрау Стоянова – болгарка, приїхала із Софії сюди на практику. Може, нас врятувала слов'янська солідарність докториці, бо якби на її місці був інший лікар, і якби сусідка Людмили по палаті не вийшла на цей час у коридор, неприємностей би не уникнути. «Слава Богу, цього разу обійшлося», – кажу я Єрофеїчу. Наш ескулап нервується небезпідставно. Не доведи Господи, консиліум підніме цілком слушне питання, що ви, мовляв, привезли лікувати терапевтичну пацієнтку, а про її наркотичну залежність в історії хвороби не згадано ані словечком. І вони будуть праві, тому що терапія – це терапія, а не наркодиспансер, говорить він. Іншим разом до палати нашої неспокійної пацієнтки з'являється з обходом головний лікар гер-професор Вернер у супроводі кількох колег. Він маленький на зріст, сухуватий, очі з-під скелець окулярів світяться терпінням і добротою. «Хеллоу! Привіт! Як справи у нашої милої фрау Людмили? Чи вона вже визначилася з меню обіду? Що ви вибрали на гаряче, якщо це не таємниця? Мені не хочеться їсти. «Я вже полгода нічого не кушаю», – кидає Людка збайдужіло. «Так не буває», – гне свою лінію професор. «Навіть найменші пташки щось клюють, інакше б вони не змогли літати. Він – саме терпіння. Люди їдять, щоб жити. Ви ж хочете жити? А літати? Нумо, погляньмо, чим нам сьогодні пропонують підтримати наші сили». Він бере з тумбочки меню, яке напередодні приносить кожному пацієнтові, і коментує список страв. «Так, бачу смаженого окуня, чорняво-золотавого, булькатого, що пливе до фрау Людмили. Я ненавіжу рибу», – буркає наша принцеса на горошині. «А ось корчатко з овочевим рагу, ще вчора бігало, а сьогодні вже летить до фройлян Людмили», – говорить професор. «І ми не віримо очам. Академік, світило європейської терапії, літає по палаті, розставивши руки, немов крильця. Він зображає для Людки апетитне курча. Наша пацієнтка – міцний горішок. Схоже, зусилля доктора Вернера не справляють на неї ніякогісінького враження. Єрофеїч закипає. «Будеш кочевряжиться, голуба моя? Я тебе немедленно дому відправлю». Ласкаво, ядовитим тоном звертається він до Людки, не міняючи виразу обличчя. «Ладно», – в'яло погоджується Людка під дією вагомого аргументу. «Пусть буде цыпленок жарений». Вона послухала доктора. «Що, що він їй сказав?» – допитується цікавий професор Вернер. «Так, дрібнички, гер-професор, то наші внутрішні діалоги», дипломатично відповідаю я. Професор задоволено торкається Людмилиної щічки. «Молодець, дівчинко!» Після Людки ми навідуємося до Вольдемара. Учора йому зробили операцію на нирках. Видалено доброякісний тумор. Він ослаблений, виглядає кволим, синіколи під очима, але підводиться і навіть виходить з нами на балкон на сонечко. Ззаду на штанцях його піжами я бачу крихітні сліди від краплинок крові. «Вольдемаре, як ви почуваєтесь?» «Так собі, пока не очень», – слабо мовить він. Його трохи морозить. Ми всідаємося в крісло на балконі. Навпроти лікарні через лісок бачимо червоні черепиці дахів приватних віл. На них сріблясто виблискують тарілки супутникових антен, на деяких дахах стоять солярні батареї. Вольдемар з легкою заздрістю технаря говорить:
Вот немцы уже научились использовать в домах солнечную энергию. А наши пенсионеры согревают помещения, включая газовые конфорки. Так мы скоро вилетимо в газову трубу. Раптом він націлює свої очиці братчики на мене і без усякого логічного переходу запитує. «А вам скільки сутошних платять, Мар'яна, якщо не секрет? Відік зможете за поїздку купити? У мене от нету марок. Вам чогось принести? Скажіть, я куплю», – відповідаю я з запитанням на запитання. «Да півка би німецького попробовать», – мрійливо мружиться на сонечко наш прооперований. «Ну вот, еще один артист. Уважаемый, не о том ты думаешь. У тебя, брат, нынче строжайшая диета. Идем-ка отдохнем в кроватку», – говорит Ерофеич и подставляет Вольдемарові плече. «На сьогодні все. Час і нам відпочивати. Виходимо з клініки, і спекотний вечір, по контрасту з прохолодним повітрям, яке женуть кондиціонери у клініці, огортає тіло вологою, ніби поліетиленовою плівкою. День був як день, звичайна робота. Всі говорили, а я перекладала їхні слова. Слів було тисячі, і всі вони були важливі, бо для берлінських лікарів немає дрібничок. Усе має значення. Будь-яке втручання персоналу в організм пацієнта, будь-то клістер поставити, чи взяти аналіз крові, чи меню на наступний день замовити, чи прийняття ліків, хід операції, можливі наслідки, все з пацієнтом неодмінно обговорюється і отримується на це його письмова згода. Наші трапези. Спека градусів у 35 добряче виснажує. Розкішна реклама певного ресторанчика прямо навпроти нашого готелю зазиває на кухоль пільзенського пива. Спокуса нездоланна. «Ну що, зайдемо до Андреаса?» – пропоную докторові без особливої надії. Він, як завжди, налаштований скептично. Я питаю трохи глузливо, невже тобі не кортить освіжитися справжнім пільзенським пивом? Ну, один кухлик. Да ти чо, тягне доктор, представь, що мені не кортить, не вижу нічого особливого в їхнім піві. В півбарі бокал 3,50, а пиво таке саме, що і в Алді, по 99 фенішків за банку. За 99 ти маєш пиво перед телевізором, а за 3,50 можна поспілкуватися з народом. Ай, оставь, берлінських п'яниць мені ще не хватало. Я в клініці з нашими психами наобщався. Домой приїду, от там і поп'ю півка, да стараночкой, віднікується доктор. І де він бачив тут пияків? От зануда, і сьогодні не розколовся. Справа в тому, що Єрофеїч страшенно економить, пфенінг до пфеніга, марочку до марочки. Він затявся збудувати будинок у Підмосков'ї і чкурнути з Дніпрівграду на історичну родину. «Ну, Алді та Калді, погоджуюсь я, там ціни найнижчі, візьмемо щось на зуб куснути, я зголодніла». «Да ти що, подруга?» – одразу передумує доктор. «Дома є ще продукти, нафіга деньги зря тратить?» «Ну, гаразд. Ти йди додому, а я зараз повернуся», – кажу я і прямую до супермаркету. За півгодини повертаюся з торбинкою всякої смакоти до наших трикімнатних апартаментів. У кожного з нас своя кімната, спільна територія, їдальня. А ще ми маємо кухню з електроплитою, холодильник, модерні меблі у будинку післявоєнної забудови, скрипучі старі паркетини, телевізор з дистанційкою. Килими на підлозі, умивальники в кімнатах, окрім того, ще є простора ванна кімната на поверсі, спільна для всіх мешканців. Просторість не типова для сучасних берлінських квартир, де на обліку кожен квадратний метр. Ідеальні чистота білизни і порядок. Можливо, саме через наявність кухні, посуду в шафах, старовинного годинника на стіні, який бомкає щогодини, відбиваючи час, в помешканні панує домашній дух.
враження, що живемо в німецькій родині, яка кудись від'їхала і здала нам свою квартиру. Кімната доктора поруч, через стінку. Ми взяли цей апартамент на двох, так дешевше, ніж окремі одномісні номери. Як уже згадувалося, в ціну номера входить європейський континентальний сніданок. Оскільки доктор до нього поставився дуже відповідально, то він, як більшість наших за бугром, примудряється, окрім добряче попоїсти, ще прихопити непомітно безліч їстівних дрібничок, 20-грамових запакованих метків, мармеладиків, масличок і сирків. Нині, ретельно вимивши руки під краном, увесь цей крам він розкладає на столі у їдальні, як і рештки харчів із валізи. Солодке печиво «Дніпровські зорі» та копчене сало із холодильника, привезене ще з Дніпрівграду. «Ну ти збоченець», – сміюся я. «Печиво із салом. Таке тутті-фрутті для спеціальних гурманів. Я до них не належу». Я вивалюю на стіл із фірмової торби «Алді», португальського копченого вугра, анчоуси, іспанські оливки, німецьку шинку, картопляний салат. Доктор розглядає інтернаціональні ласощі і крутить пальцем біля скроні. «Дорогуша, ти так проєш всі свої сутошні. Скуштуй нову гра з пивцем. Вдома такого не купиш», – кажу я. «Да ну тебя, що ти пристала ко мне со своїм півом? Ти смотри, подруга, женський алкоголізм не лечиться», – єхидно підморгує мені доктор. «Та пішов ти!» Без злості посилаю я доктора, переливаючи пиво з банки у шклянку. «Бери, якщо не думаєш, а я й для тебе взяла». У доктора якісь совкові уявлення про пиво і взагалі алкоголь. Він не врубається, що тут все інакше. Пиво для німця – це як горілка для українця, як чай для сибіряка, як кава для парижанина. У Німеччині не запрошують на каву, тут запрошують на пиво. Пиво – не просто напій, це щоденний ритуал, це філософія, ментальність нації. Це як повітря. В одній лише Баварії його продукується аж 500 сортів. 10 із 10 німців і німкень після роботи розпочинають свої «фейерабенд» з кухля пива. І то лише розминка, бо ніхто з них не зупиняється на першому. Один кухоль – це вважай, що й не пив, а два кухлі – це ти тільки скуштував, кажуть берлінці. А зібратися попити пивця – так тільки навколо 5-літрової діжечки. З такою діжечкою берлінського, отою, що з краником, тут ходять до сусідів на вечірні посиденьки. Я не знаю жодної німецької фрау, яка б не вживала пива. Його п'ють студентки і пенсіонери, вчительки і бізнес-леді. І я не знаю жодного гера, який би не обожнював пива. За пивом обговорюються спортивні політичні новини. За пивом заграють до дівчат і до хлопців. Будують плани на майбутнє. Навколо кухля пива крутиться усе німецьке життя. Перше, що спробує німець, перебуваючи за кордоном – це місцеве пиво. Не раз спостерігали, як вони смакують наше чернігівське і оболонь. Прицмокують або кривляться, оцінюючи його смак, хто як. Калугін за трапезою каже між іншим. «Как тебе сьогодні наша дурьоха? Она нас когда-нибудь под монастырь подведет? Может, сказать все-таки професору, что она наркоманка? Так честнее будет?» Я дивуюся на Єрофеїча. Лукавий чи справді не доганяє? «Ти що ж, не розумієш, Ніколя, що вони про це здогадалися і без твоїх зізнань та моїх перекладів? Просто для нас Людка – амурська босячка і наркоманка, а для них вона – хвора. Розумієш, хвора, бо наркоманія, як і алкоголізм – це хвороба. І вони лікують не окремий орган, а всю її хворобу в цілому, яка називається «Дурь несусвєтна». «Блаша мурська, наркота, от як вона називається», – продовжує доктор. «Вона називається депресія, небажання жити», – кажу я.
«Ах, які нежності при нашій бідності!» – сердиться доктор. «Ти от лучше-ка мене врача послушай», – каже Єрофеїч, налягаючи на сало з печивом. Людка імітує суїцидний синдром, щоб видурити у них успокоїтельне. «І так, і не так. Це інші підходи. У нас вдома, коли на дорозі лежить п'яний, викликають міліцію, а в Берліні – швидку допомогу. Відчуваєш різницю?» Давно відомо, що різне меню не сприяє порозумінню між людьми. От і наші погляди з доктором розходяться дедалі дужче. Людка і Вольдемар дратують доктора. Він каже, що вони придурки, які розпаїсалися за бугром, кожен згідно зі своїм діагнозом, і не розуміють свого щастя. Я дивлюся на світ чим далі веселіше, аніж доктор. Свіже пиво, навіть банкове «Хевер», найдешевше, смакує, знімає втому. Зрештою, щоб Людка не молола лікарям, я не перекладу її грубощів. Так що ситуація у нас під контролем. Головне, щоб вона не вживала небезпечних інтернаціоналізмів на кшталт фашисти, ідіоти, садисти, бо ці словечки розуміють усі без винятку мешканці земної кулі. І я от щиро люблю цих наших заводських нещасливих щасливців, яких ми з доктором привозимо вже третє літо підряд, щоразу інших до клініки. Я їх не просто люблю, я їх обожнюю, особливо за те, що вони не знають німецької. О, якби вони добре вивчали її в школі, мене б тут не було. А завдяки таким, як вони, завжди буде потреба в товмачах. Відтак, взаємна вигода. Я їм допомагаю підремонтувати пошкоджений організм, а вони мені чаруватися Берліном, блукати його вулицями, парками, пити німецьку мову, як пиво кухлями. Скільки я мріяла студенткою про це! Боже, дай здоров'я Людці і Вольдемару! Очі Вескулапа після сала з печивом і чаю стають млосними і мрійливими. Можу забитися під що завгодно, що тільки-но він залишиться сам на сам, як дістане свого калькулятора і додасть задоволено до свого бюджету ще й сьогоднішні півсотні дойчемарок добових, які він зекономив на їжі. По обіді я йду до себе, переодягаюся і махаю ручкою Єрофеїчу. Якщо йому так подобається, нехай собі сидить в кляту спеку в чотирьох стінах і дивиться кіно по ящику. І міцно тримається за свою паншоху з марками. А мені потрібна цивілізація і розкіш людського спілкування. І я рушаю слухати музику берлінських вулиць і справжнього пільзенського пива. Зо Андреас! Я виходжу на Канштрасе і озираюся навкруги. Чужомовне море хлюпочеться навколо мене під зеленими тополями і кленами. По 17-й годині місто розпружується, повсюди чути збуджений сміх, жарти. Вулиця пахне пивом, сигаретним димком, італійською піцею, арабською шаурмою, турецьким фалафелем, справжньою французькою кавою. Тротуар на Кантштрасе заставлений біленькими столиками і зручними біленькими кріслами. Біля метро латиноси в індіанських строях грають свої тужливі мелодії. Як класно було б зараз удвох із колегою зайти до Андреаса. А так, почуваюся по-ідіотськи. Перед доктором принджуся, а насправді совкові комплекси душать мене, як це я, сама жінка, іду ввечері розважатися. Але сидіти щовечора у готелі перед блакитним ящиком – ще більший ідіотизм. Різниця між мною і доктором у тому, що він почувається у відрядженні на чужині. Мені трішки легше через відсутність мовного бар'єру та іншу настроєву установку. Я хочу жити, і тут повноцінно, а не перебути, вбити у чотирьох стінах місяць службового відрядження. Я хочу збагнути, чим дихає сьогодні країна Гьоте і Канта. Тому я щороку, коли буваю у Берліні, заходжу до пивного ресторанчика до Андреаса. Сучасна стійка і дизайн невеличкої зали в стілі ретро.
сухі квіти, світлини 1930-х років на стінах. Якісь рекордсмени-силачі з накачаними м'язами, дівчина на велосипеді, старі авто. Ловлю себе на думці, що люди сфотографовані на них. Сучасники знаменитого баварського пивного путчу, берлінці, заходили сюди випити пивця і погомоніти. У Західному Берліні мало що змінилося через його законсервованість. Адже після Венде минуло лише кілька років, як це місто відкрилося для всього світу, та й для самих німців. Ця обставина мене ніяк не бентежить, навпаки, збуджує зв'язок часів і зміна поколінь при незмінній константі, наявності у продажу Пільзенського, до якого я тут за кілька років відряджень по-справжньому призвичайлася. За стійкою бару усміхнений вусатий здоровань середнього віку, з невеликим пивним черевцем Андреас цідить золотаве пиво з автомата. Довго вичікує, поки сядеться пишна піна в кухлях, невимушено жартує з гостями. Два молодших за віком кельнери розносять кухлю по столиках. І жодної риби ви тут не отримаєте. Солону соломку, так, соковиті телячі стейки, салат, але не рибу. Німці вважають, що будь-який супровідний харч – то неповага до пива, яке лише само по собі повноцінно смакує. Ми з Андреасом трішечки знайомі з попередніх літ. От і сьогодні він зірким оком упізнав росіянку і вітається до мене. «Хелло! З приїздом! Тобі, як завжди, кухоль пільзенського пива?» «Дякую, як завжди. Мені щастить. Мій столик той, що у кутку, ще вільний. Я завжди намагаюся зайняти цю затишну місцинку під жовтим абажуром. Тут обличчя перебуває у затінку. Можна сидіти довго, смакувати кожен хмільний ковток і свою самоту, спостерігаючи за відвідувачами і залишаючись непоміченою на задньому плані. А ще тут є маленька сцена з невеличким чорним піаніно. Час від часу котрийсь із гостей присідає до нього і злегка торкається клавіш. Притлумлені акорди, уривки якихось напівзабутих мелодій, часом бравурна музика. А ось і знаменитий тапер. Зараз полинуть справжні блюзи. Як класно, що я сюди зайшла. Ще поза того року я запримітила його, такого собі хіпі, вільно відпущеного, неголеного і з запаленими очима. Його всі звали Руді. Рудольф свого часу добре стояв як музикант, але з філармонії йому довелося піти через дискваліфікацію, до якої спричинила його ж таки життєлюбна вдача. Дружина Руді, приревнувавши його до молодого скрипаля із оркестру, у домашній сварці прострілила йому з мисливської рушниці правицю і пошкодила сухожилля. Відтоді він більше не зміг грати професійно. А в ресторанчику до Андреаса відводить душу, налягаючи усім тягарем свого повного живота на чорно-білі клавіші. Тоді я не одразу збагнула, що Руді не просто гість. Він має у цьому закладі свій маленький гонорар як лабух, але для випадкових відвідувачів збоку так виглядає, ніби зайшов на пивце такий собі невтішно одинак, неголений блукальник та підсів з кухлем пива до фортепіано. Тонкий маневр, гра на фортепіано – естетична приманка закладу. Андреас має свій стиль. Ціна кухля тут 7 марок. Розкіш, яку я собі дозволяю не щовечора. Ціна, відповідно, фільтрує і публіку. До Андреаса не заходять охочі грубо переготатися, розповісти казарменний віц, проголосувати. Тут пристойно, вдень аж до занудства. Зате увечері все міняється. Гостей завжди небагато. Декого я вже впізнаю, строкаті берлінські парочки – артистично богема, геї, лесбіянки, місцеві художники, туристи із тих, що при грошах, і такі командировані одинаки, як я. Мені затишно увечері забути про Людку і Вольдемара, про Єрофеїча з його калькулятором, і слухати меланхолійні негритянські блюзи від Руді, і не думати ні про що. Цього разу мені не доводиться довго залишатися на самоті.
До мого столика підходить, спираючись на ціпок, чоловік з розумними і проникливими очима. Питає: «Можна присісти?» «Будь ласка». «Я Манфред, а ви?» «Я Мар'яна». Він намагається непомітно розглянути мене. «Румунка?» «Ні». «Болгарка?» «Ні». «Полька?» «Ні». «Словенка?» «Ні». «А звідки ж ви?» «Я з України». «Україна!» Манфред на мить замислюється. «Чорнобиль, Київ, Динамо, Перестройка, Кравчук. Така візитна картка моєї держави. Ну що ж, Манфред порівняно з іншими – інтелектуал. Бо його земляки при слові «Україна» траплялося запитували: «А де це?» «В Чорногорії? Трансильванії?» І коли я сказала «Дніпро, Карпати», вони весело сміялися: «О, Карпати, Дракула!» Або називали «Горбачов, Єльцин, Ічкерія». І тоді я сердито відправляла їх до бібліотеки, до новітніх енциклопедій, де чорним по білому написано: «Україна з 1991 року, незалежна держава, президент Леонід Кравчук». Втім, уже кілька тижнів, як маємо іншого президента, добре знайомого дніпрівградцям Леоніда Кучму. О, як він перед президентськими виборами грав на гітарі коло вогнища! «Я буду голосувати за нього», – казали заводчани. «Это наш, свой». І справді, вони схожі. Обличчя в гітариста таке ж спите, як і в багатьох із них. Манфред запалює люльку і розповідає про себе. «Мій візаві виявився дитячим письменником, який живе у будинку навпроти. Йому майже 60. Він – дитя війни. Малим потрапив під американські бомби і втратив ногу. Обожнює метафізичну теорію Канта, поезію Вольфганга Борхарта, народну німецьку музику. На американців не сердиться, вони, мовляв, виконували свій обов'язок. Я загадала, якщо він назве хоча б одне тільки відоме українське ім'я, я вважатиму, що мені сьогодні пощастило зі співрозмовником». Манфреду приносять великий келих пива, і він побожно робить кілька великих ковтків. Задовольнивши першу спрагу, підводить на мене свої розумні уважні очі під скельцями окуляр в роговій оправі. Час запитати: «Манфреде, кого ви ще знаєте з видатних українців, окрім Кравчука?» Замислившись на мить, він без паузи говорить: «Мазепа, Полтава, Шевченко, Кобзар». Його вірші видано в Саксонії, в Ляйпцигу, якщо не помиляюся, у 1859 році. В моїй книгозбірні є цей раритет. «О! Браво, Манфреде!» – вигукую я розчулено і простягую йому правицю. Хотілося б поглянути на нього бодай одним оком. «Чому би ні? Я запрошую вас до себе, Мар'яно. Можна вважати, що моя країна не загубилася у нетрях Європи, якщо спекотного липневого вечора 1994 року дитячий письменник у Берліні, дитя Другої світової, назвав, не замислюючись, дату виходу Кобзаря, від якої минуло понад півтора століття. Значить, не все ще втрачено. Існує ниточка. Звичайно, десь працюють інститути, Мюнхенський вільний університет, науковці вивчають нашу діаспорну літературу. Але то у вузьких спеціальних колах. Ми ще й самі не знаємо багато імен, які тільки-но відкриваються для нас. Але щоб отак, випадковий знайомий, стає гарно на серці, так гарно, що не передати словами. І хай що кажи, а сьогодні доля послала мені доброго співрозмовника-інтелектуала, а може й друга. А ви, Мар'яно, кого ви знаєте із видатних німців, окрім, звичайно, мене? Усміхається Манфред. Мені стає ніяково, бо я ніколи не читала дитячих оповідань Манфреда Крюгера. Це нагадує дитячу гру: хто більше назве слів, той переможець. «О, тримайся, новий знайомцю, зараз я тобі видам низочку, мало не здасться».
Грайливо задумуюся, нібито силкуючись пригадати бодай одне-двійко імен ославлених німців, і розгортаю свій сувій у тому ж телеграфному стилі, в якому він називав українців, через кому майже без коментарів. Гельдерлін, Кляйст, Гайне, Гете, Шиллер, Гессе, Гайнріх і Томас Манни, Ремарк, Франк, Гайнріх Бель, Зігфрід Ленц, Гюнтер Грас, Макс фон дер Грюн. Здається, я і швейцарців з австрійцями на радощах цю низку приплела. Брови Манфреда Крюгера здивовано повзуть догори. Я не даю йому перепочинку, переходжу до Східної Німеччини, гортаючи в уяві том історії літератури ГДР. Бертольд Брехт, Анна Зегерс, Арнольд Цвайг, Віллі Бредель, Бодо Узе, Бруно Апіц, Еріх Вайнерт, Йоханнес Бехер, Герман Кант, Дітер Ноль, Кріста Вольф, Гюнтер де Бройн, Бернхард Келлерман. Вистачить? Манфред, здається, забув про своє енгельгардське. Пожаліти його чи назвати ще й філософів, політиків, історичних діячів? Хто ви? Фрау професор? Звідки? Ейн момент, сміюся я. Азарт охоплює мене. Бити так уже наповал. Видаю наступну обойму. Гегель, Кант, Фіхте, Юнг, Ніцше, Шопенгауер, Бісмарк, Адольф, Шикльогрубер, Аденауер, Хельмут Коль, Еріх Хонекер, Манфред Крюгер. Я на мить зупиняюся, і тут настає хвилина. Нам обом весело розреготатися. «За це треба випити», – каже Манфред. «Дозвольте вас пригостити, дивовижна Мар'яно, фрау-академік, фрау-професор». Я не відмовляюся, і Манфред замовляє нам по кухлю енгельгардського пільзенського. «Яка зустріч?» – повторює пан Крюгер збуджено. «Звідки такі знання? Мені стає радісно від того, що на одній шостій земній кулі ми таки були найбільш читаючим народом. І сьогодні кожен середньостатистичний українець назвав би на моєму місці з десяток згаданих імен, не напружуючись. Я посміхаюся і мовчу. Мусять же бути у жінки свої таємниці. І таке знання німецької, Мар'яно. Ви закінчили якусь спеціальну школу?» Іскринки цікавості з домішком прихованої легкої тривоги спалахують у його зіницях. «Цього ще мені бракувало. Університет Дніпрівград», – пояснюю я розгадку моєї обізнаності. «Нічого надзвичайного. Це мій фах згідно з дипломом. Німецька мова та література». Вигукує Манфред. «Університет за залізною завісою. Викладач німецької літератури. Das ist fantastisch. Неймовірно». «А чи ви знаєте, Манфреде, як звали поміщика, який володів кріпаком Тарасом?» «Ні». «А як?» «Енгельгартом». «Я цього не знав». «Чи це не його родичі варять оце пиво?» «Поняття не маю». «Вам бойове завдання – розвідати всі лінії древа енгельгартів-пивоварів», – сміюся я. «Чи не мають вони спільного коріння з колишніми українськими землевласниками?» «Я розвідаю», – обіцяє Манфред. «І ми ще трохи говоримо про літературу. Я напишу казку про дівчинку із закритого міста, яка вивчала іноземні мови із підручника, створеного за залізною завісою», – говорить згодом Манфред. «І дуже мріяла, щоб ця завіса колись упала. Її мрія збулася, чи не так?» «Так, Манфреде, Венде, цей рубіж, падіння муру – то справжнє диво». «Чудово, правда ж?» – заглядає мені в очі Манфред. «Ми самі, західні берлінці, вже 5 років не можемо отямитися від щастя. А я напишу новелу про казкаря Манфреда із закритого міста, який читав Кобзаря, про земляка пана Енгельгарта, з якими ми говорили про Шевченка і пили біле енгельгардське. Напишу неодмінно, Манфреде, обіцяю я». Я дивлюся на свій годинник. Мені вже час. «Дякую за пригощення», – кажу я. «Наступного разу я пригощаю.
«Гаразд, зустрінемося завтра за цим же столиком», – говорить ошелешений Манфред Крюгер. «Можливо, завтра Морген Абенд», – кажу я не дуже впевнено, не знаючи, як воно складеться, бо людина я, що не кажи, підневільна. «Морген Абенд завтра увечері», – повторює берлінський каскар своє запрошення. «В обіймах Меркурія. Серпень. Погожі дні. Оксамитне тепло і сяйво сонця ніжать шкіру. На вулиці багато засмаглих ніг у шортах, засмаглих рук у відкритих майках. Німці люблять сонце, вони шукають його на Канарах і Багамах, а пенсіонери полюбляють нашу Ялту, перлину Чорноморського узбережжя. Сьогодні ледь пожовклі, але ще соковиті крони лип і каштанів шепотять модницям про те, що у торговому Берліні кінець літнього сезону. Навколо великих крамниць панує неабияке пожвавлення. Це через осінній розпродаж за зниженими цінами. На вулиці з магазинів винесено великі сірчасті короби з усяким дешевим крамом. Він здалеку на видноті вабить до себе, спокушає розмаїттям фасонів і кольорів. Рай для берлінців і туристів. 20 марок і літній костюмчик ваш. За 10 марок – пара взуття, за 5-6 – яскраві шортс, кольорові майки. Ми з доктором уриваємо часинку, аби пройтися по крамницях. Шикарні магазини мережі КДВ нам не по зубах. Берлін – дороге місто. Скоро воно стане столицею. Розпочалась капітальна реставрація Рейхстагу з прозорими банями і галереями. Незабаром із Бонна сюди переїдуть всі державні чиновники з тоннами офіційних паперів. І тоді життя тут насправді завирує і стане ще дорожчим. Ідемо до великого універсального Kaufhaus торгової мережі А і С, де можна придбати за помірними цінами все, що необхідно людині, від шкарпеток до автомобіля. Вигукую я, блукаючи серед виставленого і розвішаного на показ верхнього жіночого одягу. Одна спідниця звабливіша за іншу. І тут же блузки, прозоро відверті, і тут же шийні хустки, косинки, краватки. Міряй, комбінуй сам, ліпи свій образ. Яка демократична різноманітність на всі смаки! Вас запрошують білозубими усмішками веселі дизайнерки, засмаглі служительки Меркурія, обвішані золотою біжутерією, до веселого креативу творіння самого себе. Кожна річ така доступна, близька, сама проситься до рук і промовляє до вас своїм неповторним голосом. «Візьми мене, не пожалкуєш? Я, і тільки я пасую до твоїх стегон». Шелестить мені довга шовкова спідничка, салатова у синіх і білих ромашках. «Візьми мене, і я зроблю тебе ще стрункішою». «Я – твій вибір!» Горниться до моїх грудей тонка блуза бірюзового шовку. «Зі мною ти будеш неповторна! Зі мною ти полетиш! Я стану твоїми крилами!» Промовляє легкий довгий газовий шалик бузкового кольору. «Я! Я тобі друг!» – шепоче чорний капелюшок. «На моєму тлі твоя шийка стане лебединою, а голівка виглядатиме, як антична троянда!» «Не забудь мене!» – шепоче довгий з тонкого і цупкого штофу сірий літній плащик. «Я огорну тебе любов'ю, я окутаю твоє тіло і порятую його від зливи і від спеки!» «О, стогну я!» немов поранений ласкаво агресивним наступом жіночих костюмчиків, плащів, пальт. Всі кольори веселки грають на струнких манекенах. Всі розміри для високих і повненьких, всі фактури, шовк, вовна, льон, синтетика – на кожен смак. Не те, що в нас. Навезли барахла ніби для карликів. Німецькі крамниці демократичніші. А втім, Меркурій лукавить. Він виставляє заманку, щоб ви тільки зайшли до магазину. Тут вам і кави запропонують, і журнал мод презентують, і притлумлена музика для вас грає якнайоманливіше. Навіть закурити дозволяється за столиком у відведеному кутку.
коли ти зголоднів, тут же тобі і кафе, і кава, і тістечка, і салати, і гарячі наїдки, і куточок з іграшками для малих діточок. Тільки не виходь із магазину, тільки придбай обнову. А фокус у тім, що низькі ціни розпродажу стосуються лише яскравого м'ятого ганчір'я, що виставлене на вулиці у металевих сітчаних коробках. Тут унизу справді можна скупити валізу дешевого краму за пфенішки. Якщо ж ви вже потрапили, зайшли усередину цього черева, тримайтеся. Воно поглине вас, немов ненажерлива акула. Всі оті речі-спокусники зацілують і закусають вас, але не відпустять від себе. Я слабка жінка і не можу чинити опору оцій спокусі. Відсуваю від себе останні докори совісті, як жалюгідні рештки рудиментів совкового виховання. Я не хочу більше бути жертвою сірої принизливої одноманітності. Ось вони, ненависні афоризми бідності. Протягивай ножки по одежке. Або встречают по одежке, провожают по уму. 35 років жила з цими крилатими, а насправді безкрилими сентенціями. Вони були доречними за залізною завісою. Вони рятували наше жіноцтво у країні дефіциту від комплексів неповноцінності. Вони полегшували нашу вимушену однакову безбарвність у країні вічного дефіциту. Інтелектуалки, яким було огидно принижуватися за модний светрик перед продавщицями комісіонок, тішилися книгами, бібліотеками і театрами. Бідні матеріально-філософині, до яких належала і я зі своїм несприйняттям дефіциту, ми були багаті духом. Ми жили майже за Іммануїлом Кантом, який говорив: «Я намагаюся підкорити речі собі, а не себе речам». Психологічні перекоси на одній шостій земної кулі зайшли так далеко, що убогим вбранням ми навіть стали хизуватися, а на гарно, модно вбраних дивилися підозріло, дорікаючи їм за віщизм і бездуховність. Виходило так: якщо ти модний і гарно вбраний, то неодмінно бездуховний, а якщо затюканий та убогий, несеш у собі якнайвищу духовність. Німці з їх тверезим здоровим глуздом вважають, що одяг робить людину. І я переконуюся в цьому, стоячи перед величезним люстром торгового центру А і С, відділена від зали тонкою ширмою. Я приміряю на своє тіло один за одним різні образи мене самої. Ось я бізнес-леді в діловому брючному костюмі. А цей прикид – чорна спідничка міді і світла блузка. Гарно пасуватиме для зосередженої перекладачки на конференц-перемовинах. А ось я – строга вчителька. У цій картатій сукні з трояндою на комірі – романтична закохана жінка. А ось я – дама на коктейлі у вечірній маленькій чорній сукні, без рукавів, декольтована і до біса елегантна. І нарешті циганка в рясних латиноамериканських спідницях. Шість різних образів. І це все я. До сукенок і костюмчиків ще потрібні тонка білизна, гарне взуття, сумочки, прикраси, зачіска і макіяж. Я потрапляю в солодку пастку і вже не пручаюся. «О, ці сережки! О, цей ланцюжок!» – шепочу я біля тьмяно-сріблястих прикрас у відділі біжутерії. Золото мене не вабить, воно завжди здавалося мені соціально агресивним і нахабним, на відміну від срібла, загадково-тьмяного, скромного і водночас містично-прекрасного. А які годиннички, дамські, з тонким шкіряним ремінцем, Боже, із фіанітиками, які сяють, немов справжні діаманти. У моїй рожеві мрії дещо грубо втручається сувора реальність. Сума на чекові, який я мушу оплатити, трохи перевершує ту, яка є у моєму гаманці. Я вибачаюся перед продавщицею на касі і починаю гарячково відкладати у бік кілька відібраних речей.
Виходить, що із 6 образів я сьогодні можу собі дозволити лише 3. Вибираю строгий діловий костюм, сукню для коктейлю і романтично закохану пані з елементами циганщини. А ще сукню для мами і подарунок для Людки. Годинничка з фіанітами куплю іншим разом. А за срібним браслетом, сергами і сандалями з сумкою навідаюся в мексиканську лавку. Там багато цього добра. Залагодивши справу з оплатою, раптом згадую про доктора. Який же він славний! Витерпів усе, мабуть, занудився чекати, і тепер стогне на великі пакунки в моїх руках. «Да ти що, Мар'яна? Я наблюдав за тобою, як ти там у зеркало вертілась. Ти що, будеш в этом ходить? У нас на заводі тебя не поймут». Час приділити увагу Єрофеїчу. Їдемо дивитися на чоловіче вбрання. «Ніколя, ти поглянь, он піджак прямо на тебе, супер, і знижка 30%. Якісь 150 марок, і ти справжній денді», – кажу йому. «Да ти чо, Мар'яна, оставь в покої, какой піджачок? Да нічого тут нет», – тягне доктор. «Да у нас дома получше-то буде, да барахло это все». Доктор стійкий, можна сказати, залізний. На ескалаторі він тримається грандіозно. Поверх за поверхом, з гордим виглядом мільйонера, скептично і зверхньо оглядає він буйство кольорів. Це грандіозне царство одягу, від якого у мене паморочиться в голові. Біля стелажів із взуттям мій супутник виймає зі свого шкіряного ескулапівського портфеля щось довге, схоже формою на тараню, загорнуте в газетку. Збирається з думками. Невже нарешті на пиво запросить? Ні, я помилилася. Пошелестівши газеткою, він виймає 3 пари устілок різних розмірів і довірливо шепоче мені на вушко. «Вот гляди, я получил задание. Сину, жене і тещі привезти по парі обувки». Я радісно сміюся. «Ура! Розколовся нарешті! Голуб мій! Хоч не хоч, а доведеться розмочити якусь 100 марок. Ну, вибирай, дорогенький, що на тебе дивиться? Подарунок для тещі – справа серйозна». Доктор хвилюється, зітхає, прикладає зо 3 десятки черевиків до своїх устілок на втіху модно причесаним, засмаглим, у золотих ланцюжках продавщицям. Його чоло пітніє над чималою гіркою принесених коробок. Нарешті зупиняється перед джинсовими сандаліями по 3 марки за пару. І запекла внутрішня боротьба відбивається в його розгублених очах. Зараз він прийме рішення, радію я. Єрофеїч довго приміряється до джинсової обувки 6 своїми устілками і мнеться. Раптом він випрямляється і видає розчаровано і водночас полегшено. «А ти знаєш що, Мар'яна? А ведь нічого не підходить. Какие-то у них розміри неподходящі. А мені надо, ну, щоб тютелька в тютельку. Чтоб потом разговоров не было, что не то привез. Ну, чё мне делать? Так же не и скажу. Ничего там такого не было». От такої! Я у захваті від доктора, цього реліктового патріота своєї постсовєтської вітчизни. Дарма, що уродженця Підмосков'я. Схоже, він визнає тільки вітчизняного виробника. «Да, у нас на Озерке обувь лучше, я тебе точно говорю». «Доктор Душка, не те, що я, накупила спідниць з ковтинами, одну для себе, другу для мами, а ще літню сукенку для Людки, а до них сумочок, біленьку і червоненьку, а до них косинок, золотисту та сріблясту, і капелюшків, чорного елегантного і солом'яного літнього з голубою стрічкою». «Ой, міль золя! О, дамське щастя!» Ми обмиваємо покупки в наших номерах. Доктор чайком із пакетів, прихоплений зі сніданку. Я пивом, купленим по дорозі в Алді. В моїх очах Єрофеїч – стоїк. Я в його «роздай біда». Він економить, а я прожигаю. Німецькі чоловіки, більшість яких розумні прагматики – були б скоріше на його боці.
Як у німців здавна говориться, хто б Фенінга не шанує, той талера не вартує. Цієї ночі я довго не можу заснути від радісного жіночого збудження. Лежу і читаю бестселер Куніна про єврейських емігрантів. Наші на Маріенплац, куплений на вулиці Злотка. Буфонада, карнавал, смішні курйозні пригоди нових руських, які мандрують Німеччиною на танках. Час від часу я підхоплююся, розгортаю свої обнови, приміряю перед люстром на стіні. О, яка я гарна, модна, елегантна! Подруги мене не впізнають. Ніч тепла, віє свіжістю з берегів Шпрея. Вікно розчинене навстіж, і хоч би залетіла якась муха чи комар, чи інша інзекта. Нема. В Берліні нема. Німці їх вивели як біологічний вид своїми шампунями, благовонно дезінфікованими підлогами, стінами, вікнами, асфальтами, тротуарами, бордюрами. Собаки не гавкають, бо бродячих немає, а всі домашні вже сплять вдома, на зручних килимках біля своїх господинь. Стіни нашого пансіону грубі, капітальні, проте до мого відчиненого вікна, яке виходить у тихий зелений сквер, долинає тиха лірична музика. Через стінку у сусідів негучно грає магнітофон. Музика не може заглушити сміх і стогони. Здогадуюся, що то бурхливо кохається молоде подружжя. Моріц і Анна. Я з ними познайомилась сьогодні на сніданку. Він голубоокий, з русявим їжачком, студент із Дюссельдорфа. Вона – до біса сексапільна полька. Щойно побралися і приїхали провести свої медові дні на березі Шпрея. «Мені добре, мені так добре», – повідомляє він свою подругу веселим баском у перерві між обіймами. «Варес діргут?» – допитується він у неї. «Так-так», – відповідає вона йому польською. І «я хвилююся від того, що чую українське слово, нехай і в польському виконанні». До мене долітає запах їхніх сигарет, здається, вони шмалять кемел. Чути звуки їхніх цілунків. Вони сидять на своєму підвіконні і стиха гомонять. Наші розкриті вікна поруч. Кохання нашпреє. Тепер я збагнула романтичну назву затишного пансіону, в якому оселилася ця закохана парочка, і в який випадково занесло нас із доктором. Небо цієї ночі густо всіяне зірками. Зоряне німецьке небо над головою. Твоє, Канте, хоч ти ніколи і не був у Берліні, прожив анахоретом у своєму Кенігсбергові. І справжньою твоєю коханою була філософія, метафізика. А мене от занесло в Берлін, колишню столицю твоєї Пруссії. І гуляю я містом, і лежу от у ліжку, сама самісінька. Такий етап життя в мене, що я нікого, і мене ніхто. Не чекає, не любить, не жде. Але я не поспішаю, в мене є ще час. Передчуваю, що іще щось буде. Щось зі мною ще станеться. Доленосне, жіноче, бажане. Ще казала циганка Ворожка і про синочка, що в мене буде. І ностальгія не мучить мене. Я знаю, це почнеться пізніше, після 2 тижнів перебування тут. Почнеться з простого, звичайного, з гастрономічної туги за бабуніним борщем. От ви йдете собі вулицею, чи дивитеся телевізор, чи купуєте якусь річ у магазині. І щойно вам було так комфортно і радісно відчувати і успішність чергового службового відрядження, і приємний шелест марок у гаманці, які дарують почуття самоповаги і впевненості у завтрашньому дні, і легкість та невимушеність вашої ходи у новому модному вбранні. Ви вже адаптувалися за 2 тижні на місцевості, і ви вже тут майже свій, з вашим знанням мови. Ви вже й знайомих завели собі, ви до країни почали прикипати душею. Вже грішним ділом подумалося, чого не ту чужину зводять наклеп, коли тут можна жити, ще як жити. І раптом, так різко і несподівано, запахне духмяним борщем.
І ніхто не зрозуміє, що з вами таке діється, бо як його описати і з чого його тут зварити? І старого сала в осінній меччині не знайдеш, щоб затовкти його з часничком, а без цього борщ не відбудеться. І відчуєте ви себе таким самотнім-самотнім, бо ніхто у Берліні навіть слова такого не знає – борщ. «Це що, буряковий суп?» – допитуються німці. «Суп? От чудні! Та для українця борщ –